First of all, слава Україні! Мене дідусь назвав Майдан Майданом Незалежності. Майдан був щодня, майже ходили, там їсти всім розносили. 13 років вона виступала у Верховній Раді. Ви дорослі, розумні люди. Невже ви не можете прийняти якісь закони, щоб бізнесменам було вигідно допомагати спорту? 15 вибухнуло на Australian Open. Якби я просто почала працювати над своєю спортивною складовою з психологом, то я, можливо, би вже мала великий шолом. Стрес, в якому я знаходжусь, і ту ціну, яку я ставлю на теніс, це ненормально. У мене була велика проблема, я не могла нікого в топ-10 обіграти. Я до матча ще програвала їм. Твоя дитина каже, що я більше не хочу, щоб ви мене тренували, щоб ви мене вели. З рейтингу там 114, вона пішла до рейтингу 312. Мені було дуже боляче. Я місяць взагалі спати не могла. Феномен Марти Костюк, найкращої тенісистки України. Ми чекаємо, коли я виграю великий шолом. Мені не дуже підходив цей авторитарний режим, який був у мами. Я свободолюбива. Не люблю, коли мені розказують, як мені щось потрібно робити. В цілому, я вважаю, в перспективі такій довгій людині краще давати повну свободу і щоб вона робила свій вибір. Цьому можна повчитися у американців, у європейців. Легенди, легендарні люди, чим вони відрізняються? Тим, що в них в голові ці великі коливання між тим, що вони вважають, що вони самі найкращі, і краще них нікого немає і не буде. І друга крайність – це я гірше всіх, в мене нічого не виходить, мені потрібно ще працювати і працювати, щоб чогось досягти. На мою думку, це не дуже здорова історія. Я від такого відходжу, бо дуже тяжко так жити. Тому я не знаю, чи я можу відносити себе до такої людини. Це, напевне, треба погляд зі сторони, да? Якби є я така чи ні. Я розумію, що я талановитий гравець з величезною кількістю навичок, особливо для тенісу. Єдине, що над чим я би хотіла працювати, на чому я хотіла би фокусуватися, це більше вірити в себе, вірити в свій потенціал, свій шлях і просто продовжувати працювати. У кожного свій шлях, він абсолютно різний. І не можна, мені здається, ні з ким навіть порівнювати. Ні себе, ні інших один з одним. Я дуже рано почала, я з 15 років в турі, і в мене був, я можу сказати, що в мене був дуже тяжкий шлях, да, дуже такий довгий і місцями дуже болючий, тому якби я за те, щоб досягти там своїх цілей, але не завтра. Да? Тобто я відношуся до свого процесу з великою пошаною і повагою, тому що це все не так легко, да? Оскільки в тебе там таланту не було і так далі, має дуже багато факторів збігтися в один момент, можна так сказати. І тому я зараз більше концентруюся на тому, щоб просто ставати краще, працювати і вибудовувати себе як особистість, як спортсмен. Щоб не було такого, що я там, не знаю, виграю великі шоломи, потім я в депресії знаходжусь 10 років, тому що я не розумію, що далі з життям робити. Да? Тобто, є різні випадки. І є і хороші випадки, да? Але для мене це пріоритет, да? Тобто, щоб це все траплялося поступово. Звісно, хочеться вже ще 2 роки тому все виграти, да? Але так не буває і так не працює, і я тому просто рухаюсь. Ви кажете, що хочеться швидше, але ви і так 22 роки дуже багато що досягли. Ви сказали про важкий шлях. Могли б сказати, найважчий епізод вашої кар'єри? Це дуже цікаво, тому що для більшості людей ви з'явилися в 15 років, так вибухнули, і ви ідете і постійно підіймаєтеся. Де було найважче? Я можу сказати, що до того, як я почала працювати з психологом, а мені на той момент було майже 20, 19, 9 місяців. Так. Вся моя кар'єра була просто суцільна депресія якась. Було дуже тяжко, тому що я одразу вже видала великий результат, а саме дійшла до 3-го кола на відкритому чемпіонаті Австралії. І це такий був бум.
великий. Да? Хайп шалений. Да, цього ніхто там не робив з 1900 там, якогось року, я вже не пам'ятаю. Я там на кожному турнірі била рекорди, що це наймолодша учасниця теж з якогось там 1900 якогось року. І після цього підйому був величезний спад, із якого я потім довго вибиралась. Я вибиралась з нього поступово. Тобто я можу сказати, що в принципі десь з 2019 року, 2020-го, навіть ні, 2020-го, в мене так, я поступово такими дуже маленькими кроками почала рухатися вперед, але ось кінцівка 2018-2019, ну потім був ковід, але тим не менш, 2020-й це було дуже тяжко. Я не могла війти в сотню, я грала скрізь кваліфікації, це теж як окремий тур, можна сказати, в якому теж потрібно вигравати, да? Тобто тобі там ніхто нічого не віддасть. І я застрягла в одному етапі, а саме оцей от не могла війти в сотню. І це було дуже тяжко, тому що на той момент це було дуже тяжко. Зараз якби я до цієї ситуації зовсім по-іншому відношусь. Тобто я беру максимально від всього, що трапляється в моєму житті, щоб побільше навчитися, да, там, більше всього прожити. Це був такий дуже повчальний, дуже важливий етап для мене, для мого становлення. Але тим не менше він був просто пекельний. І потім, от, починаючи, напевно, з того року, я вже так поступово вже в 50 війшла стабільно, і потім воно вже якби трошки легше було. Тобто ті результати, які в мене були в цьому році, вони були очікувані і неочікувані одночасно, да? Тому що я вже настільки звикла оце, там, не вигравати, там, програвати рано, не мати якихось великих успіхів, там, великих досягнень. І потім, коли ти якийсь дуже довгий час цього не маєш, ти в якийсь момент просто ти перестаєш це бачити як можливість, да? Тобто, що ти можеш. І мені дуже допомогли оці перемоги на топ-10 всередині того минулого року. Вони якось вернули в мені трошки оцю якусь віру, що я можу. І зараз, звісно, коли ти вже в такому положенні знаходишся, коли я, то в тебе вже нема вибору. Ти маєш вірити, іначе в тебе нема шансів. Тобто тобі тут вже все. Ось цей момент, важкий період. Як ви собі пояснювали, як тренер пояснював, що відбувається? Чому ви застрягли в цьому періоді? Слухайте, там різне траплялося, різне було. Мене тренувала моя мама. Був дуже складний процес сепарації, на мою думку. Да, він був не такий природній, як хотілося би, да, там в ідеальному світі якомусь. І було складно, да, тобто в якийсь період в мене було дуже багато там розборок з батьками, що вони хочуть, що я хочу, в них інше було бачення мене, моєї кар'єри, в мене своє, кожен зі своєї колокольні там. Але ж всі хочуть перемагати, правильно? І ви хочете перемагати, і батьки хочуть перемагати. Так, але ні. Тобто, все дуже. От були якісь очікування і від них, і від всіх, що от я ж в 15 такий результат, значить наступний рік я маю бути в топ-100, а ще через рік в топ-50, і потім вже через 3 роки я вже маю бути в топ-10, і в мене вже має бути 2 шоломи. Там, да? Воно так не працює. Думаю, що на щастя воно так не працює. І було багато конфліктів у мене з самою собою були. Да? Тобто дуже я боролася зі своїм минулим, зі своїми помилками, які я робила. Ми ж якби всі люди, всі роблять помилки, якісь неправильні вибори. Не те, що неправильні, а потім ти якісь вибори робиш, про які ти жалієш. І я була якби не виключенням. І було у мене таке дуже насичене життя, дуже інтенсивне, я дуже емоційна. І як це сказати? Мені було тяжко, мені здається, вибудувати команду біля себе, яку я бачила на 100%, яка там відповідала моїм цілям і так далі. Я не думаю, що я була достатньо зріла для цього. Я не хотіла, щоб мама скерувала цим процесом. Я хотіла сама вибрати собі своїх людей, яких вибрала виключно я, зі своєї
колокольні. І я це отримала, але я це отримала тільки всередині того року. Тобто та команда, яку я маю зараз, вона абсолютно і повністю сформована там мною. Мені допомагала моя менеджер, звісно, тобто не обійшлося без допомоги інших людей. Тобто я не сама ходила там по тренерам і шукала, але це люди, яких я наймала вже, яких я вибирала, з якими я безпосередньо будую процес. Наскільки важко було батькам от сказати, що я хочу там формувати інакшу команду, там я не зовсім згодна з вашими методами, якщо ти з ними ви прийшли до такого великого результату? Слухайте, тяжко. Батьки є батьки, вони святі люди, найближчі, найкращі батьки. І ти не хочеш, ти відтягуєш цей момент все одно до останнього, тому що тобі, мені здавалося, що от якщо у мене мама не буде тренером, то я взагалі не зможу грати, я не зможу нічого досягти і так далі. Але в нас було багато, не те, що недомовленостей, в нас було багато різних поглядів на речі. Тобто у мене мама така достатньо авторитарна, а я під таким тиском. Я не люблю, коли мені розповідають, як мені жити, як мені грати, куди мені стати, як мені говорити і так далі. Тобто я дуже свободолюбива і мені не завжди підходили такі методи. Тобто ми все одно врізалися в одні, тобто ми рухаємося, а потім у нас якийсь момент, і у нас той самий конфлікт. Тобто було тяжко, тому що мама не молода. Не те, що в плані, що їй вже тяжко змінювати себе настільки. Свої підходи. Свої підходи. Тобто вона в них вірить, вони їй подобаються, вони там працюють. Це тренувальний процес, і це поводження за межами корту, і медіа, і все на світі. Взагалі. Ми всі способи перепробували, які є. Ми вже і контракти підписували, і ми з психологом втрьох працювали, і що ми тільки не робили. Тобто ми дійсно спробували все. І потім в якийсь момент я зрозуміла, що це просто більше не працює на користь моєї кар'єри, на мою користь. Я вже була достатньо доросла, я вже була заручена. І якби я не дуже собі це уявляю, що я там, не знаю, їжджу зі своїм чоловіком, допустимо, і там мама мене тренує, мама зі мною, мама з нами. Тобто в моєму світі це не дуже реально. В наших стосунках, можна так сказати. Але було складно. Але це був поступовий процес. І я дуже рада, як все насправді в кінці кінців повернулося. Було не без скандалів, без сварок, але зараз все добре. Я в прекрасних відносинах зі своїми батьками, з обома. Мама мене підтримує, вона моя мама. І тільки моя мама. І вболівальник. І вболівальник, найбільший, я думаю, з всіх, разом з моїм татом. Але там, де я зараз є, я до цього йшла. Я для цього працювала, я прагнула того, що я маю зараз. І начебто всі задоволені, всіх все добре. Тобто зараз все нормально. Марта відверто розкрила тему, як це, коли мама твій тренер. Але вона говорила зі свого боку. Цікаво, що ж скаже її мама. В минулому також успішна тенісистка. Ми якраз по дорозі на зустріч з нею, але перед цим заскочимо заправитися на око. Вже холодно, а вночі температура взагалі нижче нуля. Тому власникам дизельних авто потрібно знати, що на око вже є зимовий дизель. Якісний зимовий дизель. Він не замерзає за температури до мінус 20. Зараз цього достатньо. А в грудні, коли прийде справжня зима, шукайте на око арктичний дизель. Друзі, не забувайте, що заправляючи пульс на око, ви не лише дбаєте про своє авто, але й допомагаєте озброїти наших десантників пульстронами, комплексами для виявлення та знищення ворога. Ось це перший корт, номер 1, на якому виросла Марта і тренувалася весь час. Тренер, я вважаю, що це як садівник. Дерево є, дерево росте, коріння – це батьки,
стовбур, і вже як він росте, це вже сама дитина. А тренер одобрює, підрізає, дивиться, які гілки погані, які гілки хороші, залишає, які хороші, які погані, прибирає і формує так дерево. Вона тут виросла в колясці, я так думаю. Бігала тут босоніж. Але в теніс вона прийшла десь. Я перший раз з нею спробувала грати в теніс, коли їй було 3 роки. І так кидаю м'яч, вона мимо. Кидаю м'яч, мимо. Вона говорить: мама, ти мені так кидаєш. Все, не хочу, не буду, бо вона така зразу була перфекціоністка. І не захотіла більше грати. А десь в 4 роки у мене були знайомі, друзі, і у них такі діти були, однолітки з Мартині. І говорять, давай групу створимо. І в групі в неї пішло. В 4 роки. Так, ми десь зробили групу, мені здається, у нас 3 чи 4 діток було. І вона почала там грати, потім інші діти прийшли. У мене така група створилася, вони 3 на тиждень ходили. І їй, по-перше, подобалось бути біля мами дуже сильно. І в 4 роки вона ще пішла на акробатику. І там теж їй сказали, що вона дуже-дуже здібна. І так виходило, що ми поєднували теніс і акробатику до її 10 років. Це ви спеціально робили, щоб розвивати якісь… Акробатика. Я привела туди старшу свою, а Марта була зі мною. Якраз старшій було 10 років. І мені порадили тренера. Говорить, піди, тому що вона погано стрибала. І ми пішли туди разом. А потім тренер побачила Марту і каже, а приводьте, у мене якраз група така з вересня набирається. І ми повели туди Марту. І вона там одразу такі результати почала показувати, що її через півроку перевели вже в профі. Там сказали, так, вже 5 разів в тиждень повинні ходити. І вона навіть більше займалася акробатикою, ніж тенісом. Повинна бути дисципліна. От дитина повинна приходити і грати. По-друге, зараз така помилка є, що дітей дуже рано віддають. Це цілоденна робота. Дивитися матчі, показувати, заохочувати. Я не знаю, до мене різні діти приходять. Одні прямо кажуть, я собі там тенісний куточок зроблю. І там, коли Марта приїжджала, вони мене тиждень вже питали, там, коли Марта приїде, все такі заряджені були. Я завжди хотіла знайти якогось гарного тренера, який буде з нею їздити. Бо в мене ще молодша донька. І ще такі, знаєте, важко тренувати весь час, їздити з дитиною. Ні, якщо б молодшої доньки не було, то я б, може, їздила весь час, бо і нею би займалась. А так вийшло, що сім'я і то, і сьо. Я весь час хотіла, щоб у неї був якийсь тренер, який би теж міг з нею їздити. Ми пробували і топ-тренерів, і один наш тренер був. І якось воно не йшло. Не йшло через якийсь період, там через 3-4 місяці результати падали. Хоча перед цим я казала, що Марта повинна мати такий стиль, таку гру. Але вони чомусь всі скочились до того, що треба, значить, більш такий пасивний теніс грати, більш в поле грати, більш стабільно. І вона скочилась в рейтингу, і потім знову я з нею там півроку займалась. Потім знову ми брали якогось іншого тренера. Але справа в тому, що ми, може, і не брали інших тренерів, вона не хотіла зі мною, не те, що не хотіла зі мною працювати, вона якби їй подобається зі мною працювати, але вона хоче більше від мене, як від мами, підтримки.
підтримки і любові. А ти на корті не можеш це давати. І у нас не вийшло сильно поєднувати це. Мама і тренер. Мама, яка любить, яка прощає все. Ну, в принципі, мама яка повинна бути? Любляча, прощаюча. А тут мама на корті повинна бути тренером. І оце поєднання у нас не завжди працювало. Вона казала, що були конфлікти так між вами. Ви навіть якісь там угоди підписували, домовлялися про щось, як ви будете працювати. Так, да, ми по-різному ми пробували. І з заробітними платами пробували, і без заробітних плат пробували. По-всякому ми шукали цей варіант, але дійсно важко. Важко, особливо Марта. Марта такий лідер, вона хоче бути перша, вона хоче, щоб тільки по її було. І коли я бачу, що вона не так робить, я не можу змовчати. Ну, я не кажу, що там її вина, моя вина, ми пробували, намагалися. От зараз, і потім мені якась одна жінка сказала, каже, слухай, а чого ви зараз берете чоловіків? Спробуйте жінку взяти. Так як вона виросла з жінкою. І якраз ця Сандра з'явилась. І яка відмінність Сандри від тренерів чоловіків, які в нас були? Що вона перше, що вона спитала, скажи, що для Марти головне? Як ти бачиш її теніс? Який там процес треба робити? Що вона любить, що вона не любить? Тобто ми з нею десь, не знаю, 3 години, а потім ми ще переписувались. І от такий контакт. Тобто вона одразу почала з Мартою працювати без цього его чоловічого, що я знаю все. І так, як вони зараз працюють, мені подобається. Я якби спокійна. Цікавий момент, те, що ви про контракт сказали. Як це відчуття, коли твоя дитина тобі встановлює зарплату, і твій шеф, нібито Марта ж шеф в цій компанії великій, так? А ви тренер? Так. Це важко? Ну, це важко. Так. Це важко. Взагалі, ці всі грошові відносини між батьками – це важко. Я знаю, що, наприклад, я питалася, як у Звірєвих, то вони кажуть, що Саша взагалі не знає, скільки в нього грошей. Там, це все там тато командує. І з Мартою так неможливо, тому що Марта любить бути в курсі всього скрізь, значить, все, що робиться, все, що вона така дуже допитлива. І це не тільки, що вона там в тенісі, вона багато чим цікавиться, багато думає так, куди гроші вкласти, які інвестменти. Це етапи, які треба пройти. Так що я задоволена. Багато дітей не знають, що до 16 краще взагалі не грати, бо це нікуди не йде, нікому якби воно не потрібно. То я весь час якби була на крок попереду, що їй далі робити. От вона цей етап взяла, який ми наступний беремо, який ми наступний. І ми так, виходить, зекономили дуже багато часу. Тому що вона вже в 13 вже грала ITF до 18. І вже в 14 вона в сотці була ITF, і вже в 14 вона виграла Australian Open. Тобто оці скачки, вони зекономили дуже багато грошей, по-перше. Тобто вона вже вийшла на цей рівень, а ми, в принципі, нічого не витратили. От. А далі ми вже дивилися. Далі ми взяли Любічича. У нас була менеджерська компанія Любічича. Я тоді згодилась на це, тому що, в принципі, гроші він не сильно великі давав, але те, що він на той час був тренером Федерера, це зіграло дуже велику роль. Я думала, що він буде тренувати Марту як Федерера. Буде мені якісь давати... Може, і Федерер буде з нею грати. Давати якісь підказки. Ага. Але насправді цього не було. Видно, не було? Ні. Я думаю, що у них там якісь були домовленості. Я і зараз бачу, що ні Любічич нікого не тренує, ні Северин Лютий, який був з Федерером, він теж нікого не тренує. Хоча я думаю, що Федерер там дуже багато різних вправ робив, які
не роблять регулярні люди. А щось інше, якісь секрети, ви вважаєте, що Федерер знає, його Так. тренерський штаб знає щось Так. таке, що інші не знають? Так. Реально? Якісь вони вправи роблять такі, що ми не знаємо. І... Таке існує, просто там в світі футболу всі кажуть, все відкрите, все зрозуміло, всі все знають, все в Ютубі, все від... Ні? Ні. Я точно знаю, що він. А що це може бути? Що Ну, він... наприклад. Я не знаю. Я знаю, що він в сквош грає. Я не знаю. Тобто В мене вам не є дали, якісь вам там цю догадки. експертизу не дали по Ні. Федереру, чому він такий крутий, там, Ні. тренувальний процес. Ні, не дали. І це якби я 2 роки надіяла, що все-таки нам щось дадуть, але нам нічого не дали. І тільки, я вважаю, єдине, що дали, це Марті трошки его роздули, Ага. що у неї Любічич, Бренд. значить, бренд, да, і що можна вже маму якби менше слухати. В мене є такий менеджер Любічич, який знає все. Десь тоді у нас і пішов такий розкол більше. Тому Марта завжди говорить, що це для неї один з ключових моментів. Ось це розходження з батьками, сепарація. Це такий ключовий і важкий епізод. Як ви його перенесли, коли твоя дитина, твій спортсмен каже, що я більше не хочу, щоб ви мене тренували, щоб ви мене вели? ви розумієте, я, в принципі, не була проти, щоб її хтось тренував. Але коли я бачила, що це йде в іншу сторону, мені було дуже боляче. Наприклад, коли це було там перший раз, коли вона там сказала, так, все, віддавай мені мою карточку, я буду сама вже тепер вирішувати, що мені робити, на які змагання мені їздити. У мене є Любічич, який мені буде підказувати. І я бачила, що з цим тренером вона просто, він її не вчить того, що я її вчила, і він не хоче зі мною йти на контакт, то мені було дуже боляче. Я місяць взагалі, пам'ятаю, я спати не могла. І потім воно все завершилось, тому що з рейтингу там 114 вона пішла до рейтингу 312, чи там скільки, чи 320, то, звичайно, це боляче. Тут більше не те, що сепарація. Я не проти сепарації, якщо вона йде в плюс. Але якщо вона йде в мінус, і ти кажеш, а дитина тобі каже, я хочу сама робити свої помилки, то це неправильна сепарація. Тому що я не думаю, що якісь батьки, я кажу про нормальних батьків, я не думаю, що вони проти сепарації. Навпаки, батьки хочуть, щоб діти були незалежні, вільні, рухались вперед. Кожні батьки хочуть, щоб їх діти рухались. Теніс – вид спорту, який викликає неймовірні емоції. Від екстазу до спустошення й болю. Гравці кажуть, що він забирає тіло, душу та розум. Наполегливість, інтенсивність, інтелект на корті. А ще він ближче, ніж ти думаєш, разом з Setanta Sports. Поринь в атмосферу топового тенісу. Усі ключові турніри WTA та ATP, Wimbledon на Setanta Sports. Дивись в прямому ефірі чи записі матчі Марти Костюк та інших улюблених тенісисток та тенісистів на Setanta Sports. З промокодом GO30 забирай 30% знижки на перший місяць передплати на Setanta. Ціна складе всього 77 гривень за силу, витонченість та інтелект найкращих атлетів світу. Setanta Sports – це платформа, де ви можете переглянути всі топові спортивні події: теніс, Формула-1, футбол, NBA, NHL та UFC. Більше деталей по лінку, який чекає на тебе в описі до цього відео. Ви говорили, що дуже важкий епізод був початок повномасштабної війни, і це підштовхнуло піти до психолога ще більше. І в той же час вам доводилося зустрічатися на корті із росіянками, із білорусками. Як це все відбувається у вас, як це переживати? Так як одна з першочергових проблем, з якими я прийшла, була те, що я не могла відноситись до тенісу як до роботи.
то було зрозуміло, що мені було дуже тяжко грати з росіянками, з білорусами, з білорусками. Тому що все, що я бачила перед собою, це я була як бикс, і переді мною була червона тряпка. Звісно, що в такому стані ти не можеш якісно виконувати свою роботу, хто би там не був, як би сильно ти не хотів перемогти. І насправді цим прикладом потім стала Еліна, коли вона повернулася, як вона всіх обігрувала там, і на Ролан-Гаросі, і на Умблдоні, і далі. І це показало її справжній професіоналізм того, як вона може відділити, да? Тобто її якісь емоції, якусь, можливо, ненависть, яку вона відчувала там до них і так далі, яку я не могла відділити. І вона це дуже професійно робила. Мені це був дуже гарний приклад. І зараз я набагато краще з цим справляюсь. Тобто я вже не розділяю, хто є хто. Я знаю, що я в будь-якому випадку проти всіх хочу виграти. Це немає такого, що я виходжу проти француженки, і я виграти не так сильно хочу, да? Там, трошки хочу виграти. І тому я зараз до всіх матчів відношуся однаково серйозно, з професіоналізмом, а там вже як буде. І проти українок так само хочете виграти? Є таке, да. Я не люблю грати проти українок, але інколи нема виходу. Ви обіграли Еліну. Що після того матчу подумали, що в голові? Вау, круто, чи все ок, рухаємося далі? На той момент у мене була, я хотіла виграти цей матч. Тобто я не можу сказати, що він був для мене якимось принциповим. Я дуже давно останній раз грала проти Еліни. Я з нею тренувалась декілька разів до цього, і я приблизно розуміла, як вона грає, що вона робить, але мені було в першу чергу цікаво зіграти цей матч, зрівнити себе з собою 15-річною, да? І це був прикольний досвід. Звісно, я рада, перемога, є перемога. Я не була дуже рада проти неї грати, тому що як я сказала, я не люблю грати проти українок, тому що, одна все одно пройде, обов'язково хтось виграє, але прикольніше, коли чим більше проходить далі, тим краще. Я пам'ятаю, коли ви в 15 років проти неї грали, як ви зараз дивитеся на той матч? Чи був у вас шанс, обіграти? Чи все ж таки вік такий, Я що думаю, там... не було шансів, бо в той день було 40 градусів жари, температура покриття була 70. І це був вже мій 6-й матч тоді. В 15 років на шоломі 6-й матч, це велике навантаження. І я просто була вже і фізично, і морально повністю виснажена, а Еліна була мега налаштована на перемогу. Вона тоді, я пам'ятаю, вона так дуже хотіла виграти. Вас? Я не вважаю, що в мене тоді були шанси, просто тому що я була максимально виснажена. Кобі Брайанта завжди була така мрія обіграти Джордана. У вас було якесь таке, що Еліну треба обіграти? Чи взагалі це теж одна з суперниць просто? Може, десь в глибині душі, напевне, було. Тому що в неї багато досягнень. І мені здавалося, що якщо я її обіграю, значить я теж можу цього всього досягти по дитинству. А зараз, не знаю, зіграли і зіграли. Зараз, рівно. Я не знаю, в мене немає такої якось емоційного виплеску через цей матч. В жіночому тенісі у нас просто супер результати. Ви, Еліна, Цуренко, Кичинок, Ястремська, Калініна. Як пояснити те, що таких результатів у нас немає в чоловічому тенісі? На жаль. Чому жіночий настільки успішний у нас? Зараз чинник війна, я думаю, великий. А взагалі, ми заглибились в цю тему зараз прям професійно. Чому така різниця? І в мене є якісь свої причини, думки на рахунок цього. Вони можуть бути не те, що некоректні, але вони можуть бути неточні, але я думаю, що правда в цьому точно якась є. Я думаю, що в першу чергу це фінансово, у чоловіків набагато дорожче все. Їх набагато дорожче виростити. Друге, це вони пізніше розвиваються, а рішення потрібно приймати раніше. Тобто, якщо в дівчат вже трошки раніше все зрозуміло, де ти там будеш, чи є в тебе потенціал, то хлопці дуже пізніше розвиваються, і тому вони тільки в 20 років розуміють, чи є в них взагалі якісь шанси, 20-21. Якщо ми не говоримо про якісь винятки по типу Алькараса і компанії, але такі про стандартний розвиток чоловічого
тенісу я говорю. Потім великий тиск батьків. Це, я думаю, проблема і в дівчаток, і хлопців, але хлопці, мені здається, більше під цим тиском якось ламаються, тому що вони розуміють, що, Боже, мені треба тут вирішувати, значить, їм же сім'ї годувати, ну, грубо кажучи. І потрібно якісь, я ж кажу, важливі рішення приймати, тому вони швидше з дистанції сходять і, на жаль, мало хто доходить. Ви зараз об'їхали весь світ там за останні 10 років, і зараз ви є таким амбасадором України в світі, де ви приїжджаєте одразу Україна. Яка зустріч і які слова там з іншого куточку світу вас найбільше вразили, ось які стосуються нашої країни? Ну, у мене найбільший клуб підтримки в Австралії. Я приїхала в 2017 році грати в відкритий чемпіонат Австралії по юніорам, і нам 2 дні не було де переночувати. Ну, так як ми бідні юніори, і нам треба десь було переночувати, а грошей мало, ми якби почали питатися, де ми можемо в кого зупинитися, і ми дізналися, що в Австралії велика українська діаспора. Нас прийняла сім'я, ми там побули 2 дні, поїхали собі в готель, а потім я виграла відкритий чемпіонат Австралії по юніорам, і ну, якось вони стали дійсно частиною моєї сім'ї, я можу так сказати, бо ми кожен рік приїжджаємо, кожен рік ми до них приїжджаємо в гості, обов'язково, вони ходять максимально на всі мої матчі. Я дуже їх люблю, дуже сумую за ними, бо я їх бачу тільки 1 раз в рік, але це такі особливі люди в моєму житті. І сподіваюся, що перший мій великий шолом я виграю саме там, тому що це для мене таке особливе місце, і я дуже вдячна їхній підтримці. Що найкрутіше в цій країні, те, що ви бачили, що подобається? Тому що є певні стереотипи, там кінгуру, да, там, гори якісь. Мені здається, що там самі класні люди, тому що це країна... Після України? Звісно. Я думаю, я не знала, чи ти будеш питатися про питання, що більше всього подобається в Україні, але там дійсно дуже класні люди, вони дуже відкриті, в них немає оцього якогось... Як, знаєте, там, по-перше, немає конкуренції ніякої, вони настільки далеко від всіх, що вони там собі просто живуть, нікого не чіпають, їх ніхто не чіпає, вони там собі розвиваються. Дуже багато там іммігрують туди, тобто там мега таке різнонаселена місцевість, да? Тобто там є люди із України, із Голландії, і там хто хочеш там є, якби, і вони всі якось здружилися, всі живуть, і ну, це, звісно, інші люди зовсім, які в іншій реальності живуть, але вони дуже класні. Вони всі дуже відкриті, дуже позитивні. У нас навіть Australian Open називається Happy Slam, там всі щасливі, і це так і є. Там це найбільше їх, напевне, якісь найбільша їхня характеристика. Характеристика. Ви зараз сказали, що не було грошей на те, щоб там переночувати. Теніс дуже коштовний вид спорту, да? І ракетка, і перельоти, і логістика, готелі. Я чув історію, що був такий момент, що ну, от, вам потрібна була підтримка вашій сім'ї, тому що все це витягнути непросто, а держава ну, теж не готова була це все закривати. Розкажіть про це трошки. Мені було 9 чи 10 років. Мама попросила про допомогу одну людину, мецената, і він дав мені $25 000, на які ми проїздили до 14 років. У мене мама мега-бухгалтер, я не знаю, як це навіть, яке це слово є, ну, напевне, бухгалтер. І ми розтягнули ці гроші на 3 роки. Ми там ночували в машині, їздили по турнірам на машині. Ну, бувало, да, коли так треба було. Ну, під час турнірів я в машинах не спала, але там на переїздах так. Це мені дало, звісно, це була величезна підтримка. Я думаю, без цієї підтримки я би тут не була, бо просто не було би на що їздити. Ось, і з цього почалась моя кар'єра, а потім я можу себе вважати достатньо фартовою людиною, тому що я підписала потім менеджерський контракт, і мені зразу зробили хороші контракти. Цих грошей було достатньо якби, для фінансування моїх там витрат, моєї кар'єри. І потім я дуже добре зіграла в Австралії, що теж дало мені хороший старт, хорошу базу. І все, я більше не потребувала ніякої допомоги, і я цьому неймовірно рада, тому що є багато гравців, які до сих пір віддають гроші, або там мають якісь зобов'язання перед іншими людьми. Я цього всього не маю. Як я і люблю, вільна пташка, тому це дійсно дуже круто.
Ви мені сказали перед інтерв'ю, що частину коштів витратили на дослідження Марти як організму її, да, що його сильні і слабкі сторони. Так? Розкажіть трошки от про такий підхід, глибокий дуже. Так. У нас в інституті фізкультури є лабораторія, і там ти проходиш тести. Марта проходила тести і на комп'ютері, і проходила тести фізичні. І мені дали там хороші рекомендації. Одна із рекомендацій, я пам'ятаю, що їй треба працювати над витривалістю, тому що вона дуже-дуже швидка і дуже швидко виснажується. Тобто, там навіть я пам'ятаю, казали, що там по суботам потрібен чи плавання годину в такому дуже-дуже слабкому темпі, чи бігати в маленькому темпі при пульсі маленькому. І далі ще цікаве таке дослідження було на комп'ютері, що коли дуже швидко там пускали картинку, і треба зробити якісь там дії, я вже не пам'ятаю. І якщо все йде швидко, то Марта приймає правильні рішення. Якщо тільки повільно йде, вона починає так засипати, якісь помилки робити, щось таке. Тому це ми десь, я не пам'ятаю, чи в 10, чи в 11 років ми робили. І це показало, що вона може грати тільки в швидкий теніс. Тобто вона тільки може бути лідером на корті. Бо тільки вона стає в захист, вона зразу починає якісь помилки робити дурацькі. Якщо вона не лідер на корті, то це не її гра. Ваша база зараз в Монако, так? Я розумію, що це вимушено, да? Якби тут перельоти були, можливо, були б в Києві жили, так? Так і було б, я думаю. Як живеться в Монако, взагалі, яка особливість там? Там особливість того, що там дуже багато грошей в одному місці. Це єдина особливість Монако, на мою думку. Ну, там мега-клімат, звісно, це допомагає там тренуватися круглий рік, що для мене дуже важливо, тому що я не можу базуватися практично більше ніде в Європі, окрім там, може, якоїсь Іспанії, але, на жаль, через податки це там неможливо, і Монако для мене для тренувань ідеальне місце. Я не відношуся до Монако як до свого якогось перманентного дому. Я все одно хочу повернутися в Україну, я хочу жити тут. Там не дуже просто, тому що там не дуже мені підходящі люди, можна так сказати. Я не так сконцентрована на якихось грошах, на якомусь статусі, там, кого найновіші годинники, там, найкращі машини і так далі. Тому мені не завжди легко дається в комунікації з такими людьми, в житті з такими людьми. Я релігійна людина, я в церкву ходжу, я люблю бути частиною якоїсь спільноти, якогось суспільства, і цього там, на жаль, немає. Це дуже тяжко теж створити, бо там просто мало людей, і я там практично не буваю через переїзди, але на даний момент це те, де я є, і я поки там будую своє життя, а потім побачимо. Як це працює? Турнір, ви туди переїхали, там адаптація, граєте і потім повертаєтесь в Монако? Чи часто буває з турніра вже наступний турнір, наступний, і втрачаються навіть ці часові пояси? В основному з турніру на турнір, тобто я повертаюсь в Монако, але це трапляється не дуже часто. В основному в мене там блоки турнірів, на які я їду, там 3-4 підряд, може навіть і 5. І отак, переїжджаємо і кочівники. Я ось подивився, там під 50 перельотів за попередній рік. Це постійні турніри. Ми зговорили з вами на Олімпіаді, там через 2 дні ви вже були, там наступне змагання було. Якось не втратити ось відчуття любові до тенісу? Я не знаю, тому що я знаю гравців, які не дуже люблять теніс, які до цього відносяться чисто як до професії своєї, тобто як якийсь інструмент заробляння грошей, не більше, тобто як люба стандартна професія. Я просто дуже люблю теніс, і я люблю його з самого дитинства. Мене ніхто не заставляв в нього грати ніколи. Звісно, бувають дні, коли немає мотивації, коли ти не розумієш, а для чого це потрібно, коли поразки якісь болючі. Звісно, це буває, але для цього існує дисципліна
І коли ти звикаєш якби просто виконувати свою роботу незалежності від зовнішніх факторів, та навіть і внутрішніх інколи, да, коли немає мотивації, наприклад, то це допомагає досягти результатів, це допомагає не зупинятися. І у мене не було такого періоду, коли я прям дійсно не любила теніс, я не хотіла в нього грати і так далі. Звісно, як і у всіх людей, в мене бувають спади мотивації, да, там, це абсолютно такий нормальний процес. Але в мене поки не було такого, що я там думала про закінчення там, і так далі. Для мене Марта вперше з'явилася в житті, коли вона оце проголосила промову, там «First of all, слава Україні». Я думав, вау, це реально було круто. Звідки? І мені говорили люди, які тут у вас на кортах грали, що завжди ви з нею спілкувалися українською. Хоча час такий був, що в Києві дуже багато російської мови, це правда, це не секрет. Вона сказала, що у вас дуже глибоке підґрунтя ось такої української національної ідеї. Розкажіть, будь ласка, про це. У мене сім'я україномовна. Я сама в Києві народилася, і тато в мене з Чернівецької області, мама із Черкаської області. Вони разом вчилися в Чернівецькому університеті, обоє математики. І мене тато так виховував з самого дитинства, що Україна, українці, книжки мені давав. І ми так спілкувалися в сім'ї. Ми спілкувалися українською мовою, але, звичайно, коли там приходили на корти, то вже, звичайно, російською, в школі російською спілкувалися. Але мені дуже подобалось їздити у Львів, тому що там всі україномовні, там всі діти. Я з ними спілкувалася українською мовою, це так було прекрасно. І так же само, коли в мене народились діти, у мене чоловік російськомовний, сам з Молдови. І я сказала, так, мої діти тільки будуть українською розмовляти, вони його весь час тата називають. З ним спілкуються українською, він з ними російською, але я так старалася. І тоді, коли Майдан був у 2014 році, Марта дуже була заряджена тоді. І так подобалось туди ходити. Вона із моєю старшою ходила. Це якраз грудень був. І я робила тренування так спеціально, щоб вони, значить, та після школи старша, Марта, і вони ходили щодня, майже ходили, там їсти всім розносили, Боже, їм так це сподобалось. А коли, я пам'ятаю, якось вночі ми теж там їжу якусь варили, і ми її пару разів не взяли. Боже, як вона там плакала, ридала, говорить, чого мене не взяли. Така вона заряджена була дуже сильно на українську мову, на все. У мене така дуже українська родина мого прадіда, тобто тата мого дідуся по мамі. Його вбили в в'язниці росіяни. І в нього якби це з самого народження така якась ненависть, напевне, до росіян, до російського. І в мене мама, вона ходила в російську школу, але вони з моїм дядю, зі своїм братом розмовляли виключно українською мовою, і там їх там всі, ой, та ви з села, ви там другорядні, такі, типу, второсортні, не знаю, як це буде. Коротше, другий сорт ви і так далі. І вони такі в мене українці, там всі мітинги в 90-х стояли. І в мене навіть таку дідусь історію розповів. Я про неї не знала. Він сказав, що коли були мітинги на Майдані Незалежності, вона тоді ще якось по-іншому називалася, і стояв оцей, тоді він був не мером Києва, він став тоді мером Києва, не пам'ятаю, як його звали, і вони там були на цьому мітингу, і мій дідусь говорить, вони думали, як назвати, типу, це. І мій дідусь сказав, давайте назвемо Майданом Незалежності. І тоді це вже пішло далі, там петицію підписували це, і можна сказати, що в мене дідусь назвав Майданом Незалежності, і це така дуже велика, надихаюча історія, і можна цією історією підсумувати мою родину. І я все життя розмовляла з батьками українською мовою. Я думаю, що це дуже, дуже важливо для нашої країни, щоб це робили всі. Що вас мотивує? Що в такі найважчі моменти ви говорите собі?
В моєму випадку я відчуваю, що теніс це не моє покликання, да, основне в житті. Це не те, чому я народилася, там, щоб стати першою ракеткою світу, там, чи перемагати, чи не знаю, виграти великий шолом, чи заробити там багато грошей. Я відчуваю, що моє покликання набагато більше для цього світу. І я розумію, що на мені більша відповідальність, ніж на інших людях. Але я до цього. Я себе якби розкриваю з часом, да, більше результатів стає і тому подібне. Я відношуся до тенісу як до частини свого життя. Я про це багато разів говорила. Це є моя професія, це є мій інструмент розвитку свого бренду, звісно, там заробляння грошей і популяризації здорового образу життя. Але я не, тобто я розумію, що є щось більше, що я, можна сказати, повинна зробити, і мене це якби рухає. І я тому не кладу таку велику вагу на теніс, і тому, мені здається, воно мене тому так сильно не обтяжує. Погодьтесь, неочевидна заява від 22-річної топ-спортсменки. А де ви бачите її після завершення кар'єри? Пишіть в коментарях. Тобто програла – це просто гра. А яке ваше покликання? Я сама ще шукаю відповідь на це питання. Я думаю, що воно буде по ходу, як я і сказала, розкриватися. Да? Тобто це я ж росту, змінюється там, я змінююсь, змінюється моє оточення, змінюються мої цілі, бажання. Да? Тобто я не маю чіткої відповіді на це питання, але я точно знаю, що це там не виграти великий шолом. Да? Це є моєю ціллю, але це не є... Я не думаю, що це буде якимось там досягненням мого життя. Так я можу сказати. Тобто, коли ви граєте великий шолом, не буде такого, що все, я в своєму житті все зробила вже і далі... Далеко ні. Я це зрозуміла не так давно, але я це зрозуміла, мені здається, це було важливо це зрозуміти. В який момент ви це зрозуміли і за яких обставин? Думаю, дуже велика зміна трапилась, в принципі, коли війна почалась. Я думаю, так багато в кого трапилось. А так, це по ходу якось. Я не можу сказати якийсь там день, де я так прокинулась, і от це є. Я ж маю це відчуття всередині себе, там, я мала це відчуття з самого дитинства. Да? Тобто це не щось таке, що якби цього не існувало, і от там на протязі останнього року це там кардинально змінилося. Тобто я це розуміла, тому що я натурально була залучена в багато інших процесів помимо тенісу в своєму житті, і якби я ж розумію, що це не просто так трапляється, і побачимо. Які це процеси, якщо не секрет? Та багато. У мене такі є максимально рандомні ситуації, там, допустимо, мене покликали виступати в Верховну Раду. У нас ніхто з тенісистів не виступав. В 13 років? Да. Потім я була на відпочинку, і мене один мій знайомий почав мене розпитуватися там про мою фінансову ситуацію, не в плані там, скільки в тебе грошей, а типу, як я ними керую, що я роблю. Почала дуже цікавитися цим питанням. І там в мене інші відкрилися там, не те, що можливості, а інші знання, інший вид абсолютно знань в моєму житті. Потім я почала, допустимо, працювати з психологом на початку війни, і це там теж я відкрила багато чого для себе нового. Тобто я дуже багато різних процесів залучена, які не є напряму дотичні до тенісу. І від тенісу все походить, да? Але це інші діяльності, можна так сказати. І цього дуже багато. Я просто знаю, як йшла кар'єра інших тенісистів деяких, да? І я не можу сказати, що в них були такі прям різносторонні інтереси, можна сказати, і напрямки по ходу їх кар'єри. Тобто багато хто просто фокусується на тенісі і більше ні на чому. В мене не було так, тому я думаю, що це не просто так. Як ви розвиваєтеся, окрім тенісу? Теніс, ми всі бачимо ваші успіхи, це дуже круто, ми пишаємося вами. За межами тенісу, те, чого ми не бачимо. Ви сказали про психолога, ви сказали про фінансову грамотність. В яких ще проєктах ви активно берете участь? Я заснувала фонд в березні 23-го року, і на початку фонд займався
займаюся допомогою дітям, які постраждали від війни. Після того, як ми зробили перші проекти, я зрозуміла, що скоріше за все хочу сфокусуватися на діяльності в тій сфері, де маю якісь знання, де є експертом. Тому зараз з командою ми фіналізуємо стратегію мого фонду, завершимо працювати над його візією, місією, цінностями, програмами, річним операційним планом. Насправді неймовірно цікавий досвід для мене. Мега цікаво розробляти бренд-стратегію разом з командою маркетологів, арт-директорів. Найулюбленіше, звісно, моє було це обирати логотип, фірмові кольори, створювати девіз, який би відображав мене, мою філософію. Попереду ще багато роботи, робота над сайтом, підготовка до аудиту і багато інших різних питань. Але насправді бути засновницею – це про можливість створювати, знайомитись, бути креативною, хороброю. Найкрутіше для мене, звісно, у цьому всьому, що це про відповідальність. Я дуже люблю відповідальність. Це все дуже нове для мене, тому що теніс і діяльність фонду – це абсолютно різні напрямки, але я не очікувала, що я стільки всього нового дізнаюся. В цілому я дуже рада продовжувати вчитися, це дуже для мене цінно. Для мене важливо працювати над сталим позитивним впливом і змінювати речі на краще у нашому суспільстві. Дуже активно я займаюся саме психологічною складовою людини. Мені це цікаво. Я хочу в майбутньому у цьому все більше розбиратися в плані прям піти вчитися і отримати там психологічну освіту. Фінанси – це таке, якби я людина, яка має свій бізнес, а саме теніс. Це мій бізнес, моя кар'єра. Мені потрібно тримати все під контролем, що в мене трапляється. Гроші люблять порядок, тому якби я і цим питанням займаюся, але не так активно, бо це така галузь, що там можна загубитися і про теніс забути, тому це дуже так дозовано. Ось. Ну, якби це такі з головних, якби, моїх. Ну і сім'я, звісно. Це теж іще одна велика моя частина життя. Про це поговоримо. Ви заговорили за фінанси. Справа в тому, що в тенісі всі цифри відкриті, так, на відміну від футболу, там інших видів спорту. Чи Футбол так. Ну так. В принципі, щось знаєш. Ні, це не офіційні дані. Це все не офіційні дані. Це журналісти щось публікують. У вас же я відкрив там рейтинг, да. так? Уільямс, там більш ніж 90 мільйонів зароблено, так? Ви заробили за свою кар'єру вже більше 4 мільйонів. Наскільки це вас змінило, так? І наскільки вам подобається чи не подобається те, що все настільки відкрито, і люди там знають, напевно, до вас приходять з якимись проектами, люди щось пропонують, я впевнений в цьому 100%. Я до цього відношуся рівно. Я просто не люблю про це розмовляти там в публічному просторі, тобто і в мене немає проблем там з кимось переговорити, там, да, поділитися чимось і так далі. Але в публічному просторі, ну, якби, я не вважаю це етичним, по-перше. По-друге, ну, я не вважаю себе публічною такою персоною. Да. А кого тоді вважати публічною? Якщо... Ну, я вважаю там якихось, там, не знаю, Машу Єфросініну, там, отаких людей і так далі по списку, тобто там актори якісь так далі. Це для мене, ну, більш публічні люди, тобто там вони розмовляють про своє особисте життя, там роблять подкасти зі своїми чоловіками, ну, тобто там всі теми життя вони якби обговорюють. Я більш націлена на розмови про свою професійну діяльність, да, і тому я вважаю, що фінанси – це якби не є частиною обговорення з публікою, можна так сказати. Але я саме до того, що це розміщують, я до цього відношуся рівно. Просто багато ж людей не розуміє, що я заробила ці 4,5 мільйона, чи скільки я там заробила, і з них до мене дійшло тільки 70%, напевно, якщо не менше, так як ми скрізь платимо податки. А ця сума написана без податків. І плюс, ну, теніс дуже затратний вид спорту, там в тебе команда, ти возиш всіх, ти за все сам платиш. Плюс є спонсорські контракти, тобто вони у когось відсутні взагалі. Тобто, якщо ти бачиш цифру, то ти розумієш, що це тільки оці гроші, людина заробила тільки ці гроші. А є люди, які, не знаю, допустимо, як
ну, візьмемо у кого хороші контракти. Допустимо, там Емма Дукану, да? Тобто вона зараз, у неї рейтинг якийсь там 60 чи 50, але вона виграла шолом декілька років тому. Тобто в неї призових там, може, як в мене, а контрактних, ну, це там відкрита інформація, я не знаю, у неї там 15 мільйонів в рік, там, чи 10. Да? Тобто у всіх різний ще брендинг, можна так сказати, всі по-різному заробляють на контрактах. І якби ти тут ніколи не дорахуєш, не прорахуєш, хто насправді скільки заробляє, тому вони все одно мало що виставляють, слава Богу. Ну, тобто немає повної інформації. Але все одно Сирена перше місце, да? Я думаю, і по контрактам, і по всьому. Ну, у Сирени там просто поза тенісом величезні контракти, і я думаю, що Сирена найбагатша. Ну, я цим ніколи, якщо чесно, не цікавилась. Це я так просто десь там бачила в якихось новинах, але я поняття не маю. Як ви хочете себе розвивати свою кар'єру тенісну? Більше фокус на спорт, чи ось те, що там поруч зі спортом, контракти? У вас дуже крута співпраця з Wilson, да? Ну, я не пригадаю саме, щоб саме наші спортсмени брали участь в розробці моделей. Да? Тобто я бачив відео, навіть ви там тестували, ви це все показували. Потім ця космічна історія сталася, коли вони вам зробили весільну сукню, а після цього ще й тенісну сукню під весільну. Наскільки ось вам хочеться в цьому напрямку працювати і далі, не лише там з Вілсоном, і розкажіть про Wilson теж. Теніс – це моя основна професія. Я ще далеко не досягла всього, чого би я хотіла. І, звісно, всі мої зусилля йдуть туди. Якщо щось буде помимо тенісу попадатися, то я якби буду вибирати. Я не проти, якби я така дуже різностороння теж особистість, тому мені це все цікаво. На рахунок співпраці з Вілсоном, так, я є в їхньому борді. Я є адвайзером. Я не займаюся напряму розробкою дизайну. Це дуже складний і довгий процес, у мене немає просто на це часу. Але я займаюся тим, що я хочу зробити максимально зручну одежу, як і для себе, так і для інших людей, які це купують. Тому якби я більше як адвайзер, що мені дають сукню, я кажу, так, давайте тут трошки відпустіть, тут затуго, тут закоротко, тут навпаки довге і так далі. Тобто я більше таким займаюся. Це дуже цікаво. Я працюю з 20-го року стилістом. Для себе просто це не було там для чогось конкретного. І мені це все дуже цікаво, тому я відчуваю, що я можу якось їм допомогти, можу зробити продукти ще краще. І я вважаю, що в нас мегаплідна співпраця. Ми весь час виграємо, як це буде, неіснуючі нагороди. Це як? Ну, вони якби просто люди придумують собі там, типу, Best Dressed of Roland Garros, наприклад, да, в інтернеті. Да. Тобто я на всіх турнірах в мене там, вони теж виставляють, там, проголосуйте, в кого найкращий був аутфіт, найкращий був одяг. І я завжди в там цих рейтингах. Тобто це приємно, це круто. Мені дуже подобається, як я виглядаю на корті. І тому, якби, да, це класний досвід. Я дуже вдячна їм, що вони мені дали таку можливість. Співпраця Wilson, наскільки вона, як це правильно, не хочу, щоб ви там називали контракти, ну вагомий внесок взагалі в ваш загальний бюджет? Чи це там частина просто? Вагомий. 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 Цього достатньо. Як часто до вас приходять інші бренди, ми не беремо одяг у цю категорію, а ви, наприклад, відмовляєтесь, говорите, ну, мені не подобається цей бренд, там, я не хочу зараз це робити, це там дуже розкішно, це не мій стиль, там, як часто відмовляєте? Не думаю, що хтось би відмовився по причині того, що це дуже розкішно. Ні, ну не ваш стиль, скажімо так. Я скажу так, в нас є якась стратегія розвитку мого бренду і мого бренду, в принципі, з моєю менеджерською компанією, саме IMG. І тому бувають пропозиції, які ми відхиляємо, але в нас трошечки інший формат роботи, можна так сказати, тому ми чекаємо, коли я виграю великий шоу. Тобто є якась певна межа, що ось тут ми не будемо розпилятися, а от тоді вже підуть серйозні контракти, так? Типу того, так. Ага, і от ви сказали про стратегію, так можете трошечки розкрити щось, що там далі, що ви собі прописали, які плани? Ну, планів ніяких нема, плани – це працювати і вигравати як можна більше, да? І в принципі все. Тобто від цього все залежить. Ніхто не прийде до тебе, коли в тебе немає результатів. Тобто це такий
світ достатньо справедливий і жорстокий, можна сказати. Тому просто красиве лице вже, ну, не те, що вже не пройде, а на такому рівні цього, мені здається, недостатньо. Тобто все одно повинен бути результат. Ви сказали про шалений тиск під час матчів, так? Ми бачили картинку, як ви на Олімпіаді танцювали, це було дуже класно, вірусно, це всюди розійшлось. Але як вдалося цей тиск зараз от спустити, так і не переживати сильно? От як ви зараз цей матч переживаєте? Ну, будь-який матч, як ви спускаєте тиск? Слухайте, ну він є завжди. У мене є відповідальність перед собою. У мене є якісь очікування перед собою, очікування інших людей і так далі. По-різному, тобто є періоди, коли я максимально спокійна. Тобто я дійсно можу зловити оцю хвилю, коли я відношуся до тенісу тільки як до своєї роботи, і я виходжу на корт робити бізнес. Так називається, так? Ну, грубо кажучи, тому що все одно теніс – це є мій бізнес, це моя робота. І коли я до цього так відношуся, то, звісно, і менше емоцій, менше ваги на цьому, тобто ти просто, менше підв'язки якоїсь емоційної. Але це не завжди виходить, тобто є, я ж теж оточена людьми, оточена різними ситуаціями, йде війна, я не завжди в ресурсі, можна так сказати. Я не завжди в мегастабільному стані. Тобто зараз цього набагато більше, як ми можемо побачити по результатам, тобто навіть незважаючи на те, що я не дуже задоволена кінцівкою року, але все одно я скрізь, майже на всіх турнірах, де я грала, окрім Пекіну, я пройшла до 3-го кола і далі. Тобто для мене це, так, очікування вже вищі, ти хочеш вже далеко заходити скрізь, але це все одно дуже стабільно, як для мене. Для моєї кар'єри, можна так сказати. Найстабільніше поки із всього, що я мала. Тому я ж і працюю над тим, щоб максимально бути в цьому балансі життєвому, коли все на своєму місці знаходиться. Це не завжди вдається, але я впевнено рухаюся туди і побачимо. Тобто я рухаюся. Просто я, коли почала займатися з психологом, я зразу розуміла, чому я туди йду. І я розуміла, що якби я просто почала працювати над своєю спортивною складовою з психологом, то я, можливо, б вже мала великий шолом. Я думаю, що неможливо, а точно. Але я не думаю, я не знаю, що б у мене було зі всіма іншими частинами в моєму житті. А в мене не було такої цілі. Я розуміла, що мені потрібно комплексно підійти до того, де я хочу бути, і ким я хочу бути. І я розуміла, що це для того, щоб туди дійти, мені потрібно трошечки зробити кроки назад. І я була до цього готова, і я була готова до того, що мій шлях буде довше, ніж у інших. Я кажу про якихось суперталантів, по типу Ігі Святики, Ема Радукану, яка вже має шолом. І інших дівчат, які вже в дуже молодому віці мають великі результати. І я була до цього готова, і я свідомо цей вибір робила, і я задоволена тим прогресом, який я зробила, і я просто далі рухаюсь. Марта Костюк – спортсменка, вихована в умовах системи спорту незалежної України. У нас залишилась така гібридна радянська модель, краще сказати, це пережиток, в якій, по суті, ви самі маєте собі шукати можливості для розвитку. І навіть в таких умовах у нас з'являються топ-спортсмени. А уявіть собі, якщо ми впровадимо європейську модель, сучасну модель, в якій держава буде допомагати талантам. Я переконаний, що схожих успішних кейсів топ-спортсменів у нас буде набагато більше. Якщо ви хочете бачити більше спортивних відео на цьому каналі, просигналізуйте підпискою, вподобайкою і напишіть, кого б ви ще хотіли побачити у нас в гостях. Ну і побажайте удачі Марті на наступних турнірах. Вигравай подарунок від фонду Марти Костюк. Просто напиши своє враження від цього інтерв'ю в коментарях. Підпишись на канал, щоб ми могли з тобою зв'язатися, та постав вподобайку. Марта обере переможця. Ранок чи вечір? Ранок. Хто робить найкращу музику в Україні? Один в каное, Океан Ельзи. Скрябін був легендарним, і я думаю, бумбокс. Твій улюблений твір української літератури? Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Головна постать в історії України? Антін Крушельницький. І, я ще думала Павло Тичина, то я їх обох скажу. Вони такі були обоє борці за українську мову, за українську культуру, і це
таких людей дуже часто вбивали і прибирали, можна так сказати, тому вони, я думаю, що без них ми б навіть не дожили би до зараз. Яке місце в Україні для тебе найулюбленіше? Ну, буде Київ, я думаю. Улюблений ютуб канал. Ветерани космічних військ. Хто головний спортсмен в історії світу? Ну, мені такий перший в голову, напевно, якийсь Мухаммед Алі приходить. Скільки годин в день ви тренуєтесь? 4. Який ваш найскладніший матч в кар'єрі? Сакарі на Олімпійських іграх. Думаю, він був навіть складніший, ніж з Донною. Що вам не подобається в тенісі, що б ви змінили в правилах? 25 секунд між розіграшами, інколи це дуже мало. І воно не регулюється абсолютно ніяк, тому це я не розумію. Скільки за життя зламали ракеток і скільки загубили м'ячиків? Є такі цифри? Ну, м'ячиків я скільки загубила. Поняття не маю, це така дуже якась цифра, не знаю, Тисячі? ракеток. А м'ячів, ну я не знаю, скільки я загубила. Я навіть ніколи не задумувалася. Тобто ракеток, ну я думаю, що не менше, ніж 300. 300 ракеток? Думаю, десь 200-300. А який такий найепічніший епізод був? Ну я на корті ніколи так не розламувала Не було ракетки, ще? я так не роблю. Я після матчів можу так зробити, ну коли вже ніхто не бачить. Тобто зайти в роздягальню і розбити? Ну ні, не в роздягальні. Я в роздягальні ніколи таким не займалася. Людей там лякати не буду. Ні, десь там за кутами, там десь за стадіоном. Ага. Як ставитись, коли говориш, що ви емоційний такий тенісист? Коли мені інші люди говорять, мене це напрягає, тому що це, по-перше, оцінка моєї особистості, про яку ніхто не питав. І мене не тільки бісить, коли мені це говорять, а в принципі, коли мені там говорять, ой, ви така талановита, там, або ой, ви така, ну, типу, я не дуже це якби підтримую, можна так сказати. А сама я ставлюся, ну, з розумінням, з любов'ю, це ж я. Хто ж мене буде любити сильніше, ніж я сама себе? Наскільки довго думали над фотосесією для Vogue? Ой, я не думала. Вони мене запросили, я сказала окей, а потім вже під час зйомки мені сказали, а ви можете майку зняти? І я якби, ну, я робила фотосесії такі, я розуміла, що все буде максимально культурно, можна так сказати. Це ж все-таки Vogue. І, ну, прикольно. Дуже гарні фотки. Просто я ж бачила фотки, які були в повному наряді, і ці були прикольніші. Ну, я в них нічого не бачу такого, там нічого немає, тому прикольно. Ну, все окей. Таке питання на зі списку. Що готуєте вдома чоловіку, чи готуєте взагалі? Ой, я дуже люблю готувати. Я готую, ну, у мене не завжди є час, але от з останнього, що я приготувала, це був курячий паштет з ягідним кюлі і з домашніми крекерами. Ось, я люблю дуже борщ готувати. Він, правда, мій сушеф, коли я готую борщ, бо треба дуже багато чого там нарізати, готувати, і це так дуже довго тоді робиться все, але я дуже люблю готувати борщ. Всі дуже люблять мій борщ, моя команда його дуже любить, я всіх годую завжди. Я максимально різне готую, і я хочу вставати в цьому. Я, до речі, забула про це сказати, що це теж одне з моїх хобі, я дуже люблю готувати, і мені це прям... Я реально можу цілий день на кухні стояти, взагалі, просто без проблем. Та і солодкі, і пироги, і супи всякі, і підливи, і, ну, коротше, салати, все, що хочеш. Що зробите перше після перемоги України у війні? На літаку полечу в Київ. На кінець-то. Дуже довга дорога. Це найбільша проблема, по якій я не так часто тут з'являюсь, тому час для мене дуже важливий. І сяду на літак в Київ.